У студії Діана Коржук. Вітаю. Повідомлення про підозру в розтраті понад 105 мільйонів гривень 21 грудня прокуратура вручила одному із керівників обласної служби автомобільних доріг. Гроші були призначені на поточний і середній ремонт дороги державного значення Н-10 Стрий-Мамалига. Прокурор обласної прокуратури Сергій Боровик вчора розповів, мова йде про близько 80 кілометрів асфальтного покриття. Відповідно, перед судом ініційовано питання з приводу запобіжного заходу. Такий захід застосований у вигляді застави розміром близько 900 тисяч гривень. І на даний час досудове розслідування триває, накладено арешт на майно підозрюваного, оскільки санкції кримінальної статті передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Відповідно, ціни на матеріальні ресурси, які були вже затрачені на виконану роботу, вони є завищені. Це констатовано відповідною комісійною експертизою. Це експертиза проводилася в Києві. Це комісійна експертиза будівельно-технічна, економічно-товарознавча. Вона встановила факт завищення ціни між встановленими середньоринковими цінами. Це в скільки? Ну, там на даний час по тій кількості, які затрачені були на виконання робіт, це приблизно 7 матеріалів. Ціна по кожному матеріалу дискувається, завищена ціна в 2 рази. Вчора у службі автомобільних доріг області цю ситуацію нам не прокоментували, адже на робочому місці не було ні керівника, ні його заступників. Тож мої колеги відіслали офіційний запит на отримання публічної інформації. Фестиваль «Коляда на Майзлях» триває в місті. Також сьогодні відкривається ще один фестиваль «Різдво» у Івано-Франківську. Що очікує на франківців та гостей міста, розповість директор міського департаменту культури Надія Загурська. Святковий концерт за участі народної артистки України Ніни Матвієнко та муніципально-академічної чоловічої капели імені Ревуцького. Місто Київ 9 січня, вічовий майдан, 15 годині. Так що приходьте, це доволі потужний і колектив, і наша відома артистка. Для нас це подія, для міста урочисте відкриття фестивалю «Різдво Франківську» 9 січня о 16 годині. Це йде паралельно. Нагадаю, 10-й міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» розпочався вчора у Івано-Франківську. Цьогоріч на фестиваль зареєструвалися майже 50 колективів з різних областей України, Румунії та Молдови. Відкриття фестивалю розпочали із архієрейської божественної літургії за участю архієпископа та митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина у монастирі Христа Царя. Ми розпочали сьогодні цей наш 10-й ювілейний міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Очікуємо на цікавих гостей, очікуємо на те, що наш слухач і глядач буде не просто вражений, але ця традиція «Коляди» стане ще новим поштовхом до того, щоб шукати нові форми, шукати нові гармонізації, таким чином укріпляти, сильно підбудовувати нашу українську культуру, не тільки як етносу народу, але християнську культуру разом з іншими народами світу. Восьмий всеукраїнський турнір з футболу «Прикарпатське Різдво» розпочнеться сьогодні у Івано-Франківську. Урочисте відкриття відбудеться о 12-й годині в приміщенні муніципального фізкультурного оздоровчого центру. Отже, традиційний дитячий турнір з футзалу. Очікуємо понад 50 команд дитячих з різних міст України. Змагатимуться в декількох вікових категоріях. Цікаво, що матчі будуть відбуватися в декількох спортивних залах. Одразу у 2 спортивних залах комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр», також у залі університету нафти і газу. І зарезервовано також хитрик-арену на випадок потреби для того, щоб повноцінно проводити такі матчі. У студії для вас працювала Діана Коржук. Хай вам щастить!